справжня параноїка. У нас дві камери, два диктофони. Надходження великої частини американської допомоги, не так, як зараз там щось приходить. Зрозуміло, що ми не проти перемир'я, ми не проти закінчення війни, але ми про справедливе закінчення війни. І ми проти будь-якого перемир'я, яке грає на руку ворогу. Ось проти чого. Зрозуміло чому. Я просто не хочу дати їм захопити більше нашої території. Можна знати героїв. У нас просто нема коли ці новості дивитися. У нас по 4, по 3 виїзди за день. Це кожен екіпаж. У нас нема навіть коли позвонити рідні. Просто так. Ну, я думаю, що буде, якщо буде все добре, щоб було, щоб мир був саме. Це все. Ну, те, що я, саме і хлопці так само всі хочуть. Додому живими повернутися. Тобто там приїде там той Байден туди, приїде там генсек той НАТО туди, чи ще якийсь там чорт туди приїде. Не впевнений я, що це щось дасть. Дасть щось гарна зброя, це точно дасть. В принципі, я якби до миру, хай би тільки отак. Вивів би війська свої, і був би мир. Ми погано пугали, але нас не троє. Чого? Вони обіжаються не те, що ми стріляємо чужим оружием, а ви своїм стріляєте. Іран, Китай, ой, яке б оружие стріляє.